у Всеукраїнський день довкілля 21 квітня завершує свою роботу улюблена усіма школярами акція «Майбутнє лісу у твоїх руках». Добрим акордом цієї акції стало висадження на території Бродівського лісництва 9 тисяч саджанців сосни звичайної. А висаджують її сьогодні учні загальноосвітньої школи номер 4, представники Бродівської райдержадміністрації, районної ради. Гарною традицією є участь шкільних лісництв Бродівського району у щорічній всеукраїнській акції «Майбутнє лісу у твоїх руках», практичним аспектом якої є надання можливості учнівській молоді, громадськості, представникам влади власноруч створити певну ділянку майбутнього лісу, посадити саджанці лісових чи декоративних порід. Бродівська ЗОШ перших-третіх ступенів номер 4 активно співпрацює з державним підприємством «Бродівський лісгосп». І на базі цієї співпраці у 2005 році було засновано шкільне лісництво «Паросток». Робота в шкільному лісництві – це не тільки посадка дерев, а ще й активна допомога птахам, конструювання шпаківень, прибирання території та багато цікавого іншого. 21 квітня завершується всеукраїнська акція «Майбутнє лісу у твоїх руках». В рамках акції членами нашого шкільного лісництва було проведено акція «Годівничка», виготовлення та розвішування шпаківень у Бродівському лісництві, конкурси малюнка і твору «Людина і ліс», посадка кущів туї і ялівцю навколо нашого спортивного майданчика. У молодших і середніх класах спеціалісти лісгоспу провели уроки-лекції на тему значення лісу. 18 квітня – збір макулатури. 19 квітня проведено благоустрій території школи і прилеглих до неї територій. Ліс – це наше майбутнє. Акція змушує нас замислитися над своїми вчинками та їх наслідками. Допомагає змінити споживацьке ставлення людини до навколишнього світу, прищеплювати любов та повагу по праці. Проведення таких акцій, безумовно, є важливим для юного покоління, як в плані екологічного, так і в трудового виховання. Бродівський лісгосп щорічно залучає учнівську молодь до участі в лісокультурній кампанії «Садіння дерев, створення нових лісів». Кожного року ми можемо спостерігати, як міцніють та зростають висаджені нами дерева. Можливо, для когось це стане гарною традицією, а для когось може і стати життєвим вибором. У шкільному лісництві ми використовуємо різноманітні форми роботи – гурткову, лекційну, пропагандистську, дослідницьку. Члени лісництва приймають участь у всеукраїнських і обласних конкурсах. Природа і фантазія, первоцвіти просять захисту, юний дослідник, дотик природі, в об'єктиві натураліста та інших. Разом з учасниками Всеукраїнського благодійного фонду «Україно, я за тебе» членами шкільного лісництва було висаджено весною 2012 року 20 тисяч саджанців червоного дуба. Висаджували тендітні саджанці сосен на території Бродівського лісництва. Майстром дільниці номер 4 є Володимир Коваль. Після короткого інструктажу головного лісничого всі цілком професійно взялися за роботу. І уже майже за годину завзятої праці вишикувався ряд молодих дерев. Запорукою того, що рослини добре приживуться, були і хороший настрій, і сприятлива погода. Олег Миколаєвич, чи завадила особливість цьогорічної весни добрій роботі державного підприємства «Бродівське лісове господарство»? В цьому році весна дуже складна для працівників лісового господарства, тому що зразу з зими почалося літо, і нам потрібно в самі короткі терміни закінчити посадку лісу. Якщо раніше в цей час ми вже всі лісокультурні роботи були завершені, то в цьому році у нас ще дуже багато роботи по посадці лісу і по посіву теплиць, розсадників, прибирання територій, благоустрій садиб, лісових басивів, і тому дуже складно в такий короткий термін всі ці роботи виконати. Але наша лісова охорона, працівники нашого лісгоспу прикладають всі зусилля, щоб виконати ясно, якісно в короткі терміни всі роботи. Які роботи вже були зроблені у рамках акції «Майбутнє лісу у твоїх руках»? Ну, в цьому році при проведені цієї акції, нами були проведені лекції, бесіди про ліс, про його флору, фауну. Були проведені конкурси на кращий малюнок, кращий твір про ліс –
було проведення озеленення дитячого садочка, школи 4-ї школи, парк міський озеленювали, доповнювали деревами, кущами було висаджено 25 дерев. Ну і також вже було посаджено 30 гектарів лісу. І сьогодні кульмінація акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» проводиться в Бродівському лісництві посадка лісових культур на площі 90 сотих. До цієї акції були залучені діти шкільного лісництва, громадськість, представники влади, запрошені засоби масової інформації. Цей захід проводиться з метою виховання у дітей, населення, бережливого ставлення до лісу. І ті учасники сьогоднішньої акції, які своїми руками посадили ліс, будуть завжди згадувати, оцей ліс посадив я своїми руками, своїм дітям, внукам розказувати, що цей ліс посадив я. І думаю, всі будуть дуже задоволені сьогоднішнім днем, такий гарний, сонячний, теплий день, побувати на повітрі, попрацювати, для, в першу чергу для себе, для природи, для лісу, і з приємністю згадувати ці. Так, пройде час, і вже за кілька років на цій ділянці підніметься молодий ліс. Олександр Євгенович, скажіть, будь ласка, які роботи передували сьогоднішньому процесу висадження? Значить, на даній площі, де проводиться заліснення, було зрізано в минулому році, в грудні, насадження соснове. Вік насадження був вже 110 років. Дане насадження досягло віку стиглості, і його необхідно було вирубати. От, вирубали в минулому році. Цього року навесно, коли зійшов сніг, сніговий покрив, зробили підготовку ґрунту лісовим плугом ПКЛ-70 на базі трактора МТЗ-82. От нарізали такі борозни глибиною 30 сантиметрів, шириною 70 сантиметрів, і на даний час висаджуємо сіянці сосни звичайної. Створення та відновлення лісових насаджень виховують бережливе ставлення до лісу у підростаючого покоління. Паралельно з акцією «Майбутнє лісу у твоїх руках» на Львівщині триває місячник озеленення, прибирання та благоустрою, в якому лісівники району також беруть активну участь. Пам'ятаймо, ліси – наші легені. Запорука чистого повітря, а отже і нашого здоров'я. Навіть найменша причетність кожного з нас до посадженого дерева буде вагомою підтримкою для життя на землі. Шкільне лісництво «Паросток» вітає всіх з Днем довкілля!